Вітаємо всіх. Триває марафон «Єдині новини» у студії Олексій Фадєєв. І ми розмовляємо сьогодні про українську незалежність. У студії в гостях Максим Яковлєв, завідувач кафедри міжнародних відносин, директор школи політичної аналітики Києво-Могилянської академії, і історик Олександр Алфьоров. Панове, добрий зі святом, доброго здоров'я. Зі святом, так, доброї ночі, напевно, що вже. Отже, сьогодні говоримо не стільки про свято, скільки про саме поняття незалежності. Хоча про свято теж будемо говорити. І перше питання буде трохи, можливо, десь провокативним, але даруйте мені це. Існує думка, що 24 серпня 91 року наша незалежність начебто просто впала нам на голову з неба, як, не знаю, валіза з грішми. І ми якимось чином скористалися цим шансом. Чи погоджуєтеся ви з такою думкою, панове? Ну, абсолютно, як історик, дозвольте сказати, що я не погоджуюсь з цією тезою, тому що поняття незалежність – це супровідне поняття державі. Поняття держави – це є поняття ще державності, тяглості державних процесів, створення різних час різних інституцій, урядів, держав в цілому, зміни назв, в тому числі Україна, Українська Народна Республіка, Українська держава, військо Запорозьке, Гетьманщина чи Русь, середньовічна українська держава. Ми говоримо про тяглість. Разом із тим, незалежність, насправді, в 91-му році – це результат боротьби наших попередніх предків, так, які спиралися на державницьку традицію. Якби ми були народом, який сформувався, наприклад, наприкінці 70-х років, спільнотою такою, так, навіть так, і політично, народом, так? Так, не етнічно, а політично зібралось народом і утворило би свою незалежність. Це був би перший день, маркерний день проголошення, коли нам спадає це на голову. Але і в цьому навіть штучному випадку це не так просто все. Тоді даруйте мені ще одну провокацію. А чи з російщині і з совєтчині українці, котрих було доволі багато, я не скажу більшість, меншість, була певна кількість, не були на той момент відносно новою спільнотою чи народом? Відмінними від, наприклад, діаспорських українців, які зберегли якісь традиції. І діаспорні українці зберегли традицію державності української, Української Народної Республіки. Абсолютно. Проте, ми говоримо про... Що... А ти був тут? А тут були люди, яким 30-40 роки зламали хребет пам'яті голодоморами і війною. І зрозуміло, що нам треба ставитися... І розуміння державності, я хочу нагадати, коли почався цей московський путч, 19 серпня. Хто оголосив політичний страйк, окрім Києва? Донецькі шахтарі. Угу. Ось вам і всі міфи про зросійщеність і тому подібне. Насправді, угу, тоді ситуація була трошки інакша. Пане Максиме, ви розцінюєте українську незалежність 91-го року, 24 серпня, як шанс, як щасливий випадок? Ви погоджуєтеся з паном Олександром про те, що ні, тому що ми мали на той момент... Як ви сказали, тяглість? Державну тяглість. Державну тяглість. Однозначно, я погоджуюсь з тим, що певні історичні процеси можуть мати свою закономірність, бо як тільки ми почнемо говорити про проведіння, долі, все, ми підемо в шлях улюблений моїх там конспірологій, теорізмов і так далі, але є речі, які пов'язані є природним процесом наслідковим. Да? Німецький дослідник націоналізму, ну, щоб не там Гелнера згадувати, Андерсена, всяких цих дуже відомих, є такий Ганс Ульріх Велер, у нього є публікація про націоналізм. Да? І він пише про німецький націоналізм, як ми знаємо, німці, до речі, як спільнота, і це, ну, сформували достатньо пізно. Да? Я завжди кажу, що їм дуже пощастило, бо німецький рейх був проголошений в дзеркальній залі Версалю. Це так само, якби незалежна Україна була проголошена в Грановітій палаті в Кремлі. Да? Це було настільки символічне значення. Але ми знаємо, що в Європі багато націй шукали свою ідентичність суттєво пізніше. В 1918 році Перша Австрійська Республіка називалась Німецькою, вони називали себе німцями. Є такий прикольний історичний жарт, велике досягнення австрійців. Переконати світ, що Гітлер – німець, а Моцарт – австріяк. Хоча для них не було таких ідентичностей. Другий, з Ганса Ульріха Велера по його становленню націоналізму є такі поняття, він по ньому пише, як елітний націоналізм. Націоналізм еліт, які продукували смисл, згуртовували спільноту і так далі. І мені здається, велика подія, що зараз повторюється історично, є такі циклічність повторення. Зараз перетворюється, ну, в Україні завжди була еліта, яка рухала за незалежність, за, ну, в ті часи, як і в ці, так, які обстоювали там дисиденти за українську ідентичність. Зараз це стало масовим. І тоді ми отримали
отримали шанс, це з еліти, ну, певного кола, людей, які завжди боролись, діаспори і так далі, зробити цей форму націоналізму масовою. І ще один ефект, який я зараз відчув на собі, це шедевральний ефект, мені здається, чому деякі речі в історії відбуваються з різним ступенем інтенсивності. Є такий ефект втоми від чекання. Да? Ну, ми можемо сказати, що я тут залаштунково, поки 40 хвилин чекав на ефір, я вже втомився, мене там подупав, запал, розповідати щось таке. Це стається. Так само з нацями, з народами є такий ефект, коли є певна затримка очікувань. Так? І тут, мені здається, українці витримали перевірку на міцність, бо від ефекту втоми ми все ж таки перейшли до ефекту дій і відбудови себе. Так? І це специфіка українського націотворення, що ми хотіли довго, ось воно, треба боротися, чекати. Ну, тривалий період, радянське поневолення українського народу, насадження радянщини, навіть на рівні мови, прекрасна публікація Лариси Масенко про мову тоталітаризму і Ренчки ціле. Це, от я просто раджу, це дуже хороша публікація. І ми все одно не були настільки втомлені, що змогли знову відбудувати державу. Чи були у світовій історії, це так завуальовано, якісь аналогії, які можна, з якими можна порівняти отаке довге чекання своєї держави, нарешті її отримання? Ну, настільки, дочка, настільки українці довго чекали, і що ми з цим зробили? Як подивіться, в світовій культурі, в світовій історії, безумовно, 100% є, наприклад, приклад єврейського народу і створення Ізраїлю, країни, держави Ізраїль. І оцей багатовікове чекання і прагнення єврейського народу до створення своєї держави. Чи можемо ми порівнюватися з ними, з євреями? Ні. Однозначно ні. Тому що ті наративи, ті теорії, так, які нам вклали в ухо нам, нашим предкам, протягом 19-20 століття, проговорюють про те, що українці – бездержавна нація. Що били-били, тужили-тужили. Під, в кріпасті ходили, стогнали під панами польськими, під панами будь-якими. Це нам написало за нас історію, яку часто проговорюють і керуються нею. Давайте от просто подивимося. Західноукраїнська Народна Республіка повстала у 1918 році за рахунок чого? Народних мас революції? Ні. Тому що австро-угорський імператор останньо оголосив свободу народам. А народи в Європі – це корони. І якщо ми зараз сьогодні маємо думати, що з 21-го століття нам видно, як тисячі років тому відбувалися якісь позиції та, історичні, ми з вами помиляємося, бо наші матері жили однозначно інакше, ніж наші бабусі. А ми хочемо бачити ту саму державу з тим самим кордоном, конституцією, марками, валютою, там, грошима, міжнародними інституціями тисячі років тому. Тисячі років тому, 500 років тому держава – це монарх. І відповідно, всі в тому числі тези, які проговорюють про створення нації пізніше, вони трошечки шкультигають. Бо насправді Русь, наша середньовічна держава, ми не говоримо тут про те, що це була спільність одного народу. Тут були колонії на схід, на північ, але була етнічна якась приналежність. Але Русь – це династія. Династія наших київських князів. Відповідно, коли ми говоримо про аналогів, от ваше питання, чи ми довго чекали. Давайте подивимося. Була Русь, була. Потім було Королівство Русі, було. Яке увійшло через звичайну схему входження королівства до, за жіночим спадком до інших королівств. Польського та Литовського князівства. Потім наш період Козаччини. Так? Хоча ми були теж політичною нацією, по суті, в Речі Посполитій. Ми обирали на сеймах нашого спільного короля. Не їхнього короля, нашого спільного короля. Ми обрали свої власні спільні закони. Потім Казацька держава. І зрештою Казацька держава зникає в 1782 році. І потім починається невеличкий період 100 років кріпацтва і занепаду. Тобто наша державність насправді занепадає сильно тільки в 19 столітті, характерно для всіх європейських держав, коли починаються імперії, ось шинелі і багнети. Тобто, відповідаючи на питання, в принципі, аналогій жодних немає. Ми не були в Росії, ні, так? Ми завжди мали свою державу. Ми були на своїй землі і відтак мали ідентичність, як би не складалися обставини нам, умовно нашого життя. Я правильно розумію? Абсолютно. Скажіть, будь ласка, обставини зараз, от останній рік, до речі, ми вперше святкуємо незалежність от вже в умовах такої повномасштабної війни. Так? 8 років, так, в умовах війни, але повномасштабної, коли, здається, до 10 чи навіть більше 10 мільйонів громадян зараз залишили Україну. Чому війна? Що сталося? Що зробило її можливим чи іншим? По-іншому поставлю питання. Чого не зробили ми, або що ми зробили за 30 років, щоб дати цьому статися?
допуститись. Не можу не відповісти про це. Я просто згадав Ганса Ульріха Велера. Він пише, що великий внесок, в принципі, іудейської релігійної традиції, ну, речі, якщо запитати, яка держава? Ну, Іудея була одним, царство Ізраїль було інше. Це було дві держави. Да? І, бачите, теж хороше питання. До речі, контакти з іншими народами, які просто зникли через... Ну, тут дійсно великий фактор відіграла релігія. Але, в принципі, націоналізми на концепції міфів і так далі, дійсно побудовані на біблійних компонентах, які ми знаємо потім з іудаїзму і з християнства. Які? Обітована земля, наша територія, ми жили. Місія нашого народу, вона така, то та свої якісь заповіді, культурні особливості. Ну, а потім всі, що пішли, до речі, історичні вигадки. Ми знаємо, що шотландці в кільтах ніколи не ходили. Це абсолютно сучасна вигадка. 18-го сторіччя. Ну, нехай. Да, це просто ні, фольклори точно є, як... Ні, у них є спеціальна плідік, який перекидався, але така от спідничка, це дійсно сиділи інтелектуали, країли, вигадували. Це робота інтелектуальної громади. Наші інтелектуали щось же вигадали таке? Чи є в нас сильний такий міцний міф, який би... Зараз, що вони не звинувачили в елітизмі, без еліти культурної, культур трегерів, деякі створювали державу, нічого не буває. Я абсолютно вважаю так само, я ні в чому вас не звинувачу абсолютно. Ну, хвала Богам, так сказати, для цієї теми. Яким саме? От кажу всім, щоб нікого ж не образити. Їх людство вигадало 5 тисяч за свою історію, то є кого вибирати, розумієте? Точно, є що. Навіть це в Біблії, якщо ви вже згадали, да, то Елогім і множина до форми, абсолютно. І тільки версії, наскільки переходила ці форми. Так що тут, відьте, дійсно важко... Про війну, я кажу, що... Давайте, все, момент... Давайте ще, завершіть думку про еліту. І ось українська еліта, так? Хто зараз українська еліта? От сучасній Україні, хто еліта? Є абсолютно в інтернеті абсурдна версія, але її часто тиражують, що у терміна еліта походження дуже прикольно. Це значить в Спарті було, що якщо ти на полі боя поляжеш, то це типа не під щитом, а на щиті. Яким чином це пов'язано на щиті? Хоча всі розуміють, що це від французької еліти піднятий над. Да? І фактори, я колись писав навіть статтю на цю тему, що вважати фактором потрапляння в еліту, да? Які критерії вважати, да? Людиною. Ну от власне елітарності... це друге питання після цього. Я вважаю, зараз теж буде провокація, що люди, які займаються діяльністю культурною, інтелектуальною і так далі, не через те, що вони себе ніде не прилаштували, а через відчуття внутрішньої мотивації і потреби, і в чомусь відпростежується момент самопожертви. Теж, до речі, свячений різними релігійними традиціями, в тому числі іудаїзмом, правда? Вони, це люди, які працюють на якусь спільну ідею, які продукують смисли для того, щоб, я зараз кажу дуже грубо, да, обслуговувати цю ідею, просувати, розширювати. Чому і в цьому в жодному разі не вдаються, я просто з істориками не можу не задати, знаєте, до презентизму, коли ми все мислимо ретроспективно під сучасністю. Це так і називається флінстонизація. Знаєте, мульти про Флінстоун, коли вони ніби кам'яний вік, але живуть, як ми тут, з телевізором, там бігають все, що завгодно. І я, до речі, прихильний все ж таки з напрямків двох принципових дискусій про концепт держави, еліти і все такого. Є дві суперечливі, ну, Кембриджська школа, Покок, Скіннер і цей, і є Бегрівська шихта і німецька, яка каже, що є концепт еліта, да, він завжди був одна, ну, умовно. Да, цей. А є Кембриджська школа, яка каже, ні, здрасте, все залежить від контексту. Хто коли був там де, да? І еліти це були ті, хто передавали смисли, ті, хто примножували смисли, змінювали їх. І цим українська історія теж може похвалитися. Да? Історія, але сучасність. Чи може похвалитися сучасність українська тим, що в нас є люди, які створюють і примножують, ну і певно розповсюджують смисли? І ви не розумієте, при цьому такі скрамняшки, як прийнято українською, те, що поєднує нас Скандинавію. Знаєте, є такий закон Янте, Скандинавія, особливо норвезькі, да? Типа, не думай, що ти круче, ніж всі решта. Ти як, ми, але може щось трошки додатково. Абсолютно. Вони так от тик-тик. Ну, ми ж не, вибачайте, росіяни, де кожен це вважає, що... Ні, я не прошу, дивіться, я, панове, я не прошу називати прізвища чи імена, так? Я, а ви до цього, мені здається, наполягали, так? Що ні. Скажіть, хто просто, ну, опис, так? Не називайте ім'я. Скажіть, як Росії, ви знаєте, воно виглядає. Оце вже помилка. Якби ще тут посадити філософа, то так. Філософ би сказав би, що поняття... Немає ім'я, еліт... немає імені, немає предмету. І тому я просто згадаю для нашої аудиторії 90-ті роки. Так. Еліта обозначалася для більшості людей, так, людина, яка одягає піджак певного кольору. Абсолютно. А моє питання було пов'язане з тим, що останнім часом слово еліта майже лайливе. От, власне. І тому, коли ми говоримо еліта, нам необхідно ще філософськи розуміти. Чи еліта – це дійсно ті, хто в червоних піджаках 90-х, а в синіх джинсах у 2000-х, так? Не, ви знаєте, чи це еліта, яка щось продукує,
так і створює справді, спродукує і створює коридори етичної поведінки, чи, наприклад, дотримання етики державницької, політичної. Так, створює, чи принаймні зберігає культуру, примножує, чи зберігає культуру і культурні норми, так? Ну, власне, ви знаєте, можливо, але тут вже є теж нюанси. Окей, етика культури теж змінює. Знаєте, в вікторіанській Англії жінці дуже радили вдягати тонкі перчатки на ніж глядя, щоб вона раптом не торкнулася голеного чоловічого чота там голою рукою. Ви що? Це такий ефект культури. Ну, ми розуміємо, зараз дивимося, каже, боже, що за маячня, правда? Але в певні історичні періоди вона була якби своя. Да? Я погоджуюся, до речі, що щодо слова «житку», у нас є в Україні абсолютно психоделічне називають. Знаєте, є, в принципі, в семантиці два типи досліджень. Є термін, розбираємо, що він позначує. Є явище, і під його позначення з'являється термін. Це два принципи. Ну, там семантика, анасіологія, це два різні підходи. Ми кажемо, це в нас лишилося ще з 90-х лихих до тих піджаків про еліту. Демократичні ціни. Цінності чи ціни? Ціни. Ціни. В нашому ресторані демократичні ціни. Це так само, як, знаєте, елітні сусіді. Це дешево. Елітні сусіді, що було. Елітні сусіді, я ж кажу. Достойні сусіді, що було. І це, до речі, можна поржати, як ми зараз з вами робимо. А це можна подивитися через контекст, як потрапляють ці дані. Ну, хорошо, студенти використовують таке слово «елітка». Знаєте, з таким, з тонким іронічним підтекстом. Ні, так? Ще, знаєте, ще в супермаркетах. Галя, де в нас елітка? Це елітний алкоголь. Скільки ми позначаємо різні речі, да, відходячи, я кажу, що слово може позначати, ви ж праві, да, знак позначення, і там, спасіба десесюру, да, з його, ну, все, що може бути. Тому тут питання, мабуть, люди, які роблять, так, і за результатами своєї діяльності, по плодам їх, да, вже враховуючи релігійну, да, ми дізнаємося, що перед. Але і оцінка цих діяльностей, я нагадаю, що би філософ тут включився в цю розмову, він би сказав би, еліта, очевидно, можна прийняти зі словом «герой». Для когось герой, для когось антигерой. Відповідно, еліта для правлячого класу, який має підґрунтя, насправді, неадекват, з неадекватною поведінкою в сфері державницького керівництва, там корупція, продажні суди, для них еліта – це однозначно той, хто поруч з ними. Відповідно, ступінь цієї еліти, наприклад, в Північній Кореї, еліта – це щось одне, в Москві еліта – це щось інше, і Ермітаж, і Кремль – це дві різні еліти. Хоча в Ермітажі ті самі собаки, які назвали спецоперацію спецоперацією. Так? Абсолютно. Правда. Добре, панове, ми про це можемо розмовляти, я так вже зрозумів, що довго. Давайте так, чому війна? От ми на 31-му році маємо повномасштабне вторгнення, півкраїни там розвалено просто російськими ракетами, танками, артилерією, Буча, Гостомель зґвалтовані, вбиті і взагалі геноцид. Чи є наша провина в цьому? Чи це суто зла воля, значить, російської еліти? Дивіться, ну, щоб ми зараз про терміни, продовжу тему термінів, перейду до цілі. Є такі, ми любимо багато англіцизмів, але вони просто поширюються. Victim blaming. Да? І той, хто не знає англійської, розуміється, звинувачувати жертву в тому, що вона винна в тому, що вона жертва. Я не буду до цього вдаватися. Сама винна, що такі колготки вдягнула, та, і коротку спідницю. Коротку спідницю, да, і взагалі не треба вночі шастатися, сидіти вдома і взагалі. Ну, тобто я, скоріше, відійшов би до цього дискурсу. Де в Україні, давайте скажемо так, м'яко були прорахунки до війни. Да? Давайте, і тут я, і момент, я все ж таки... Ну, тут, ви ж розумієте, я ж типу телевізійне обличчя, я ж без провокації не можу. До історії розкажу такий психологічний момент, який у нас в Україні зараз дуже спрацьовує. Дуже група вчених з Нью-Йоркського університету, там Гасін був, який керівник групи, там Барки, і третього зараз не згадаю. Вони робили такий простий експеримент. Вони давали студентам почитати прості речі, яких типу історія зашифрована. Ну, наприклад, да, я зараз на український контекст перероблю. Леся гуляла цілий день Львовом, там дуже людними вуличками, там щось милувалася архітектурою, а потім раз в неї зник гаманець. Потім, ну, такого типу, або речення, там, що хтось там, Василь катався, не катався, просто відпочивав на Буковелі, зламав ногу. Так? Одним словом, потім вони робили їм там завдання, відповідали, а потім питали, з яким історіям, які словосполучення пов'язані. І цікаво, що люди, при тому, що в реченні не вказано, що сталося з Лесією, що сталося, вони згадували асоціації причинно-наслідкового зв'язку, кишенькові злодії вкрали. Угу. Більше, ніж напряму прописані слова «красоти Львова», «гуляли», угу, і так далі. Угу. Чому? Це називається спонтанне встановлення причинно-наслідкових зв'язків. Ми всі такі. Ми чуємо історії, і ми краще запам'ятовуємо ті історії, де нам натякають, що може бути причина. Інколи вони писали просто пряму причину. Там, Василь зламав ногу, бо катався на сноуборді, там, не зміг це. Це ми ще краще запам'ятовуємо. Але наше оце пошук причинно-наслідкових зв'язків, а тим більше, якщо накласти на дослідження ретроспективне, ми не вилиземо з цього добра. Да? Але треба подивитися, що от зараз у нас багато хто прозрів,
І на фоні них інші, які завжди казали, треба більше українського, з радянським треба давати свідання. Ну, це ж було багато. Тобто це і був прорахунок, правильно? От я кажу, перше, дійсно, ну, ми ставились до української національної ідентичності, вона є, ну, нехай якось само собою, так. Ми не сприймали загрозу радянщини. Слухайте, давайте я вже скажу, як є. Я добре пам'ятаю, за часів мого навчання в школі, да, ну, це там 80-ті роки, ну, я точно пам'ятаю, що ми жили на Західній Україні, і все українське вважалося, ну, таке, сільське. Розумієте? Ну, і це ставлення було тотальним. Тільки давайте зараз, правду казати. От я підтримую Оксану Забужко, яка сказала щодо cancel culture росіян і так далі. Mm-hmm. Я кажу, нічому, давайте ставимо на карантин, щоб дізнатися себе краще. Ми мало цікавились своїм. Ну, чекайте, по науковій сфері. Да, розумієте, я по собі скажу, можна навчатися там в Оксфорді, там викладати в європейських університетах. Все одно якийсь там, навіть децент з Подмосков'я буде, типа, круче, бо він російського, він зі столиці. Так, він ж в Москві вчився. Кафу вийшов, оце рівень. Так, якщо розібратися, думаєш, ну, особливо в політичних науках там, або міжнародних відносинах. Ну, будь ласка, ми ж бачимо результат на ліцо російської зовнішньополітичної освіти. Всяких, і що хто там працює, всякі Захарови і цей. Тому я би, якщо, дякую, передам, що займає багато часу, я би сказав, що немає, не було критичного осмислення радянського минулого. До нього було різне, не все погано. Друге, не було інвестицій саме формування української ідентичності і плекання. Два. І пов'язане з першим і з другим, бо це, мені здається, можна було окремо як тему, не було роботи над своїм оцим колоніальним спадком, внутрішнім колоніалізмом своїм. Що ми хочу додати буквально напередодні, пані Уляна Супрун написала в своєму твіттері, що не було, для комунізму не було Нюрнберга свого, Нюрнберзького процесу. Тобто не засуджений був комунізм, не покарані. Вибачте, а це тут інше питання. Тут не тільки ми тоді, це мають бути і білоруси, і казахи. Ні, ну, до Білорусі нам. Це в Росії мало відбутися. Все, що я тепер таку позицію зайняв, все, що мало відбутися колись в Росії, і в них може колись відбудеться, нам така різниця. Хай собі роблять, що хочуть. Гниють, гниють. Все, я чесно, от тоді, бо це Нюрнберг, правда, це ж не те, що ми засуджуємо звідси сидячи Москву і влаштовуємо їм Нюрнберг. Після перемоги так. Зараз дивіться, питання стоїть просто, пане Олександре. Як ви вважаєте, якби в 91-му році треба було заборонити комуністичну партію і взагалі комуністичну ідеологію? Я розумію, що це мало ймовірно би було, і так і не було його. Я зараз просто скажу, ми часто звертаємо увагу на Нюрнберг, але просто історичний прецедент, який стався, засудження нацизму, так, просто після війни відразу, то там же не всіх стратили, там кількох людей відпустили, перепрошую. Так. Нюрнберг – це не покарання. Нюрнберг – це справедливість. Це перше. Друге, про еліти. Чи справді московські еліти? Так, ця війна – результат дії московських еліт. Народ в Російській імперії. А це дій в Росії чи дій в Україні? Московські імперії, Російські імперії, Московського царства, Російської імперії, Сельського царства. Це імперія, це та сама імперія, з тим самим набором ментальностей. Де народ є рабом. Тобто такі, що не має власності, грецькою мовою термін раб – це позбавлений власності, а не незалежний. Це кріпаки, це колгоспники, це люди без власності, це раби, які міркують виключно так, як їм каже господар. І от уявіть собі, їхня вся от, та от наука, дійсно, той московит, який навчався в Оксфорді, і він там доцент чи щось, бо він з Росії, з метрополії, це одна справа, так? Але згадаємо, що ці всі приклади, якими вони кидалися багато років, що, наприклад, Москва боролася за вихід до моря, Іван Грозний до моря, так, Петр І до моря. У них отакі от, вони хотіли показати, що от був Колумб, який шукав нові географічні шляхи, так? Такий Єрмак. Так, і от вони теж до моря. А у мене питання, навіщо 99% населення шовкові труси, дзеркальці і парфуми? Це виключно війна заради того, щоб облажити верхівку, яка має надкоштовні збори своїх от цього сировини, які вони тягнуть. Розумієте? Так само і нафтова газова труба. Розумієте, що є в Росії два види пліснявого сиру. З-за кордону, так? І той пліснявий сир, який в їхній деревні просто робиться, він там пліснявий, тому що він там пліснює, так. Розумієте? Бо вони набухалися, і їм вже ці еліти є провідниками війни. Вони господи, вони хазяї, вони годують так от з рук оце от народ. І тому вони сьогодні тут, і тому сьогодні вони тут знищують свій власний народ, тому що це імперія. І ця імперія розпадається від 1917 року. Тобто ми зараз беремо участь у безпосередньому розпаді імперії. Правда, я розумію? Абсолютно. І перемога Україні... Перемога буде, як історик. Максим сказав, наголосив на те, що історія циклічна. Так. Якщо в цьому кутку Європи
Є держави, народи, які мають свою ментальність, свої риси поведінки, так однакові. І якщо ми говоримо історіоциклічно, тому що ці ментальні поведінки, вони такі самі протягом сотень років. І якщо ми відновимо кордон по 91 рік, ми не виграємо, тому що залишиться поруч ментальність, яка буде прагнути нас напасти. Тобто, чи буде перемога, зараз відкрите питання. Я правильно розумію? Тому що ми ще не визначили, що таке перемога. Перемога. От, власне, до термінології. Перемога України – це на схід від нас побачити кілька держав колишньої Російської імперії. Тобто розвал, розчленування Росії. Ви знаєте, чесно, я от тут дуже хороша тема. Я тепер одну маленьку історію, а потім до цього, щоб дуже швиденько. По розпаду, в мене навіть колега, який з мого кола, і от з якими спілкуємося, школа політичної аналітики, навіть ведемо проєкт по майбутньому Росії з політичної точки зору. Вже матеріали по Татарстану, по в цілому про національних рухах в Росії, бо це ж важлива тема. Да? Але є колеги, які не вірять, що якщо Росія розпадеться, це буде 20 агресивних до України держав. Є такі, хто сповідає такі, я не підтримую цю точку зору, але є такі, хто сповідують. До от ментальності про Нюрнберг я абсолютно підтримую. Тому раджу всім на ніч глядя, хтому цікаво. Є такий прекрасний німецький фільм «У лабіринті мовчанки». На реальному кейсі з Франкфурта на Майні молодого прокурора. Це вже пізні 50-ті, 60-ті роки. Ідея в чому полягає? Так, що приходить жінка перелякана, каже, цей мужик якийсь там, він був наглядачем концтаборів. Ну, зараз умовно цей от кейс. А він там дить садочку виховником, чи там десь працює. Ну, нічого не сталося, ви що? Очищення в Німеччині почалось після того, коли нове покоління, батьків питало, тату, мама, а що ви робили? І потім це був внутрішньо-німецький процес. Зараз немає в Росії те, що ви називаєте Росії, предпосилки, такось треба якось посилати, да? До того, щоб вони зсередині почали процес очищення, оновлення. В Україні до опрацювання імперського минулого нашого, я наведу приклад, який мене колись дуже вразив, мої студентські роки навчання в Оксфорді, вже другий раз Оксфорд згадую. Я там був секретарем Українського товариства Оксфордського університету, і російське було дуже активне. І російське запросило Віктора Суворова. Ну, я ж не побачив вживу Віктора Суворова. Було дуже цікаво лекцію послухати. І пам'ятаєте, що такі диски записували мені. Часто в черзі підписувати автограф, і він під час лекції в кінці щось там розказав там за життя буття, сам якісь свої творі. До речі, він тоді, а це був 2006 рік, озвучив, що йому не дозволяли там, де він викладає, викладати свою версію причин Другої світової війни. Він там про спіонство таке. І він казав, що він надсилав запит в Росію, чи може він в'їхати. Йому сказали, ні, за тобою ще кримінальна справа. Він каже, я звертався до Верховної Ради, і щось, коли він почав відповідати, хтось перебив, він ще питання. Запит на в'їзд в Україну. Да, чи може він в Україну в'їжджає, звідси. Я підходжу поцікавитись, чим ж закінчилася історія. Да? Я там Віктор, як його там побачив, не пам'ятаю, і я кажу, а російською було, типу, що ж вам сказали? Він каже, а ви звідки? Я кажу, ну, з України, тут українське, там, до нас теж приходьте. Він підписує диск і щось відповідає десь приблизно так, каже, ви знаєте, ну там, вони мені сказали, що треба надіслати запит в Москву. А я от собі прочитала та й думаю, скільки можна старшому брату кланятися? І це от та іскорка, да? Де в Україні було закладено в таких людях момент, ну, доколі умовно, да? Оце наша внутрішня, те, що я назвав, деколонізація. Те, що в Нюрнберг, в Росії, наша, окей, це наша внутрішня робота. Внутрішня деколонізація, дуже, дуже вдалий термін. Та, це я кажу, я Віктор Суворів, я не знаю, що він там думає про цю війну, я просто не цікавився. Це не та постать, яка мене цікавить, але, розумієте, як там аспіранту побачити таку людину вживу, це було прикольно. І мене це вразило. От там, де у нас є іскри, які можемо розпалити, незалежно від того, а потім вони, може, долетять до росіян. Да? Бо з росіянами, коли спілкуюся, розумієш, що для них оце імперське, що ми, ну, росіян все велике. Толстоєвський разом взяти Толстоєвський. Да, без того. Пушкін, Толстой, Достоєвський. Це колись мені американець один розповідав, як він любить російську культуру. Каже, Пушкін, Толстой, Достоєвський. Ленін killed цар in 1917. Це історію теж він любить. Кажу, а що ти читав про, ну, з того Пушкіна, Толстого і Достоєвського? Він каже, Анна Креніна. Я говорю, читав? Каже, ні, I've seen the movie. Побачив кіно. Ну, все нормально, так. Російська культура, так. А дивіться, ми з вами з'ясували, що перемога може бути лише, я правильно, якщо я зараз перевру ваші слова, будь ласка, виправляйте мене. Перемога може бути лише тоді, коли на схід від нас, хтось з вас сказав, буде три... Чотири. Може бути п'ять, шість. Ми не будемо грати в атлас. Дивіться, що це має бути? Це має бути розвал, це має бути хаос чи можливий демонтаж? Наприклад. Ну, вони ж самі говорять, що вони бояться, розумієте? От дивіться, у Росії є, я кажу про Росію і про росіян, які сформувалися після 91-го року, де є частка українців, які теж зараз задіяні в політичних елітах Російської Федерації. Тобто це народ, який сформувався політично зараз. Так от, у них є боязнь, що, наприклад, зовнішнього ворогу, так, НАТО або країни Западу. І що вони хочуть? Росіяни, кожен скаже, вони хочуть, щоб Росія розпалась.
Це на рівні підсвідомому у них є цей цвяшок, пункт, якщо Росія, у них є цей ворог, наприклад, у них є ще ворог, наприклад, персональний. Мазепа, Мазепін, це Петлюра, Петлюра, Бандєра, Бандєра. Це так? Це, вони бояться, що вони розплутяться. Це у них на ментальному рівні. Як нам діяти? Наші війська, дай їм Бог здоров'я, щастя і бути живими, і бити ворога, виходять на кордон 91-го року. Далі, подальші дії, які можуть бути? Що робити? Стати на кордоні? Дозвольте, я просто історично приведу ситуацію. Величезна російська імперія, так? Початок 20-го сторіччя. Вони програють маленьку війну в Японії. Угу. І ця держава починає розпадатися. Так. Революція 95-го, 6-го, потім 917-го року. Вони не витримують психологічно того, що вони програли. Це перше. Друге. Росія – це класична імперія. Всі імперії розпадаються. Британці молодці, зробили нову архітектуру. Російська імперія не розпалася. Чому? На чому цим трупом лежить? Я і от сказав, вона... що британці зараз зроблять нову архітектуру. Ще не зробили. Вони в процесі. Російська імперія, знаєте, це вона розпадається, застигла в СССР. Розпалася, застигла в РФ. Чому вона так довго розпадається? Тому що імперії європейські, там, англійська, британська, французька, німецька, австрійська, це були імперії, які метрополії на маленькому європейському континенті, а колонії заморські. І тому метрополія взірвалася, колонії відійшли. Тут метрополія взірвалася і почалося. Більшовики, білі, зелені, будь-хто. Готуйтесь, всі імперці. От та, на кого всі... Росія опертися, хто не мислив свою державу. Да. І тому, коли Наполеон прийшов до Москви, а йому її спалили самі з росіян, він побачив і дивиться, а що мені далі робити з цією імперією? 10 тисяч кілометрів іти по лісах, по тундрах, що там? І от розумієте, тому ця імперія довго розпадається. Але її законний момент історично, тому що вона розпадеться. Бо коли імперія перестає воювати, народи, які в ній мешкають, запитують, а чому я в Дагестані маю слухати патріарха Гундяєва общопонятним єдинственним язиком? Все. І взагалі патріарха Гундяєва. Якраз робиться варіація на тему, що, згідно з російською версією, в раю спілкується російською, ну, дозволено ще татарською, чеченською, від особового положення. Так, так що тут... Панове, ми наближаємося до закінчення нашої розмови. Я дуже не хочу це робити, тому що я би з вами ще говорив би і говорив. Серйозно, абсолютно. Навзаємо. Тут би ще щось на столі би було, було б веселіше. Але, дивіться, що складніше, перемогти в цій війні чи жити після війни? Що нас чекає після війни? Після того, як Росія програє, а я не сумніваюся, що вона програє, і що Україна переможе. Я думаю, ніхто з нас не сумнівається. Я дозволю собі зробити зауваження, що постановка такого питання вганяє нас трошки в українську улюблену тугу, смуток, бентегу невимовно не без і так цього. Далі. Не без цього. Однозначно. Саме маючи це на увазі, я написав це питання. Питайтеся, господи, зараз просто тема Булгакова, вітаю все час повітря. Тяжоли годи приходять, вони будуть ще тяжкі. Другі приходять, ми це відсунемо. Буде краще однозначно, бо нічого не буде летіти. То може зайнятися тим, що ми вже плануємо і займаємося, відбудову української держави. Я був в Лугано на конференції з відбудови України, і мені сподобалася ця теза, яку всі повторюють. Building back better. Щоб не було ніякого совка вже, вибачте, бо це треба витравити окончательно. Да? Ні в архітектурі, ні в містобудові. Да, оцього, тобто те, що сказав Зеленський, що всі панельки треба знести, да? Ну, тобто, давай, так, я не містобудівник, чесно. Я зараз скажу тут на камеру. Ні, ну ви можете розмірковувати на тему, багато, що змінювати, яким чином середовище, в принципі, впливає на мислення. Давайте, я скажу, да, окей, да. Ну, щодо архітектурних обставин є. Ну, єдине, що ми добре знаємо, да, і це доведено, що якщо людина випускати, робить паузу, в парку, контакт з природою, зелені, та, вона краще вирішує задачі, ніж якщо вона сидить навіть в аудиторіях чи ходить по приміщеннях. Це однозначно. Тому перше, відбудувати краще, ніж було до цього. Друге, розуміти, що от Росія поруч до перемоги. От маленький коментар. Мене навіть колись питали в ефірі, от Білоруська Білгарська Народна Республіка, так може допомагати їм іти туди. Я поставив би, що ні, в військовому плані ми стали на кордоні, да, бо те, що ми здобули, вибачте, майданами, цією війною, це наш добу. Так що за них їхню нема що їм роботу, роздарювати, абсолютно. Вибачте, хай самі роблять. Да? Тобто, перше, відбудовувати краще, ніж було, робити роботу над помилками, всякої російщини, радянщини витравлювати, відбудовувати так, як було, і тоді можна зайнятися найважливішим, ну, побудовою наших сенсів. Да? Тобто, на що опиратись українська ідентичність? Да? Я вибачаюсь, ну треба ж нарешті відмовлятися від всякої шароварщини, от цьому вона є. Да? От. Момент, що заявляти про себе в світі. Україна стане центром безпеки для багатьох. Ну, це однозначно. Раніше, коли членство в НАТО, пам'ятаєте, Україна,
Це НАТО, ви один одного захищаєте. Беріть мене захищати. НАТО каже, подожди, дорогой, так що йде в тому, що один одного. Зараз Україна – це цінний партнер в будь-якому оборонному альянсі. Ми вміємо, ми потом кров'ю, наші збройні сили, я теж підтримую, хвала їм, добули. Панове, вже ну, часу не залишилося, як мені підказують. Дуже коротко, якщо би вам, от уявити, що цей ефір десь збережеться запис, і нас з вами подивляться там за 100 років, чи може за 200, що би ви порадили нащадкам? Що робити або що не робити? Буквально щось одне, може два пункти. Я би порадив би, знаючи, що після перемоги Україна буде розвивати космічну галузь, і ми зрозуміли, що живемо не в тій ситуації, коли б'ються за територію, а б'ються за транснаціональні корпорації, капітали, б'ються за космос. Я би порадив би нашим нащадкам іти далі в розвитку космосу. І не тільки зупинятися на цій галактиці, а йти далі. І нести українську мову, до речі. Я просто не знаю краще порадити. Про галактики чесно не подумав, мене переплюнув. Бути міжнародним, якому розумінні. Щоб українець це був фахівець, якому комфортно, який прекрасно розуміє культурний контекст. Німеччина, Франція, Таїланду, і залишається Америки, собою. Окей, залишається собою, але це міжнародний, який приїжджає і думаєш, вау, українець це круто. Українець людина, яка комфортна скрізь, він лишається собою, але при цьому це фахівець такого рівня, свій царині, так? Який просто своїм присутністю, так, будь-який таєць, не знаю, там я кажу, вау, Ukrainian, круто. Cool. Абсолютно. Панове, я вам дякую, пане Максиме, пане Олександре. І вітаю вас 31-ю річницею української незалежності. Ми дожили і доживемо ще, я в цьому впевнений. Дуже приємно було з вами обома говорити. Добре. Я думаю, що зустрінемось ще. Ну, а тим, хто за нами спостерігав, я нагадую, що це в ефірі марафон «Єдині новини», інформаційна служба «Інтера». І в гостях у мене, мене звати Олексій Фадієв, був Максим Яковлєв, завідувач кафедри міжнародних відносин, директор школи політичної аналітики Києво-Могилянської академії, і Олександр Алфьоров, вибачте, історик. І ось так троє людей з прізвищами Алфьоров, Фадієв, от і Максим Яковлєв говорили про Україну. Я думаю, вам теж було так само цікаво, як і нам. Побачимося. На все добре.